Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Це святіші, це чесніші отці, дорогі браті і сестри, усі, що є присутні тут у храмі, всі, хто долучається через перегляд трансляції до нашої богослужбової молитви. Найперше, дозвольте привітати вас зі святом Миколая. І сьогодні пам'ять святителя Миколая наштовхує нас на певні роздуми. Роздуми, які стосуються нашого життя тут на землі і нашого майбутнього у небі праворуч Бога. Готуючись до проповіді, мене заторкнула одна думка. Чому більше ніж 1700 років не лише в нашому народі, але у всьому світі далі триває пам'ять про святителя Миколая, Мирлякійського чудотворця? Чому звичайний чоловік, який не був ніяким урядовцем, політиком, не був впливовим діячем державним, зберіг за собою пам'ять і пам'ять добру? Знаємо, що за цей період чимало царювань, держав, імперій повстало і канули у безвість, пропали, про них навіть не згадують. А пам'ять про одного мужа народ у цілому світі плекає по сьогодні і плекатиме у наступні покоління. Чому? Відповіддю є лише Божа пам'ять про святителя Миколая Чудотворця. Його пам'ять серед народу триває завдяки Божій пам'яті про нього, Божій пам'яті, який він далі продовжує жити, бере участь у Божому житті, а також Божа пам'ять, яка забезпечує пам'ять про свого угодника серед Божого люду. Отже, пам'ять Божа – це не є лише згадка про Бога чи насамперед даному випадку про його угодника, святителя Миколая, але пам'ять Божа – це є наш спосіб життя, перебування не лише тут на землі, але у майбутньому у небі. Бо завдяки тому, що Бог пам'ятає кожного з нас на ім'я, ми живемо, ми існуємо, ми є огорнені Його турботою, увагою та батьківською любов'ю. Завдяки пам'яті Божій ми живемо. Що ж дало, завдяки чому пам'ять про святителя Миколая триває і завдяки чому його слава шириться від покоління до покоління, від народу до народу? Завдяки тому, що він у своєму земному житті служив Божій славі, прославив Бога на землі своїм життям і найперше своїми ділами. Святитель Миколай є прославлений Богом, тому що він зараз, простоючи перед Богом, бере участь у славі Божій, у прославі Господа, до якої готувався впродовж свого земного життя. І що цікаво, ми не знаємо багато біографічних відомостей про життя святителя Миколая. Але про нього ми пам'ятаємо і звідусіль чуємо. Чому? Тому що дана особа, даний святий муж, він своїм життям, своїм прикладом вказував не на свою особу, а на Господа. Тому про нього шириться слава, як Божого угодника. Не чисто людська слава, як про нього, про великого чоловіка, а про людину, яка любила Бога, яка Богові служила, якого вона прославила своїм святим життям. Тому є його слава як Миколая, архієпископа Мирлякійських, чудотворця. Ті плоди, які він пожинає зараз через своє святе життя, воно готувалося через його богоугодне життя тут на землі.
більше ніж 1600 років у Середній Азії, в місті Патари, де він народився, і після у мирах Лікійських, де він сповнював своє архієрейське служіння. І не дарма ми називаємо святого Миколая угодником, угодником Божим. Чому? Тому що він найперше своїм життям, своїм рвінням до Бога, своїм відкритим щирим серцем до Бога, він зумів пройти той шлях боротьби духовної, свого звершення духовного і внутрішнього становлення, як мужа Христового, який, власне, борючи диявола і гріх у своєму серці, дав можливість Божій благодаті засяяти у глибинах свого серця і просіяти своєю святістю ще за свого життя, творячи чуда. Ми його називаємо також преподобним, тобто тією особою, тим мужем, який уподібнився у своїй святості до Бога, який зумів відповісти на заклик Бога: «Будьте святі, бо я святий». Він взяв глибоко до свого серця ці слова Господа і, захопившись тим бажанням і запалом бути святим і бути у Божій благодаті, пішов за ним через свої життєві подвиги. Ми також називаємо його заступником. Усі святі, прославлені у небі і тут на землі, через Божу славу, вони є нашими заступниками, тими, що зараз стоять, пристоять перед Господом, бачать Його лице в лице, споглядають Його славу і моляться за нас тут присутніх, що долучаються до цієї божественної літургії, яка своїм характером пронизує увесь космос і всі часи. Він є нашим заступником перед Богом, але також нашим заступником перед лицем нашого ворога диявола і гріха. І сьогодні, в 21 столітті, нам важливо зберігати правдивий сенс святкування пам'яті святителя Миколая. Не можемо маркетингу і бізнесу дозволити знищити оцю духовну сутність сьогоднішнього дня. Адже ми святкуємо пам'ять святителя і угодника Божого Миколая. Не Санта-Клауса, не Діда Мороза чи ще когось. Ми святкуємо пам'ять Христового мужа. І ця духовна складова, наше сьогодні літургійне тіство і спомін його пам'яті повинні бути в осерді сьогоднішнього дня, а також є перед підготовкою до великої події Різдва Христового. Адже не дарма вчора на вечірні у стихірах ми згадували, зокрема на Богородичних, про ту подію, яка наближається до нас. Це подія Різдва Христового, Божого воплочення серед нас людей. І тут важливо, зберігаючи духовну сутність сьогоднішнього дня як пам'яті святителя Миколая, зберігати і відповідно себе виховувати і готувати до духовного переживання і літургійного спомину події Христового Різдва. Події, яка поклала початок нашого спасіння, події, через яку святий Миколай зараз є знаний всіма і прославлений Богом у небі і тут на землі. Також щодо особи святого Миколая, важливо пам'ятати про цей духовний заповіт, який він нам залишає, а саме заповіт любові і діл милосердя до наших ближніх. Амінь. Слава Ісусу Христу! Thank you.